У повітряних силах підтвердили знищення складу боєприпасів окупантів на Херсонщині поблизу Генічинська. Скажіть, будь ласка, це точне влучання Storm Shadow? Я думаю, що так, тому що дальність, скажімо так, вона якраз в такому, якщо ми подивимося, район Генічинська, вона, в принципі, недосяжна, як ми розуміємо, наприклад, для Хаймерсів, GMLRS на 80 кілометрів. Тобто це мало бути щось потужніше, якщо це підтверджують повітряні сили. Очевидно, що це зроблено із авіацією. Тому я думаю, що це якраз влучання Storm Shadow, вони в роботі. Їх дуже остерігається ворог. Ви бачите, що Росія за попередні кілька тижнів вони нанесли кілька ударів, щонайменше три, по військових аеродромах на території України. Це було в Хмельницькій області, це в Кіровоградській, це в Полтавській областях. Вони вишукували, я думаю, що вишукували якраз носії ракет Storm Shadow потенційно, плюс самі Storm Shadow, тому що для них це доволі таки серйозна загроза. Вони мало вразливі, якщо сказати, практично не вразливі для російських засобів протиповітряної оборони, ці ракети, їх дуже складно збивати. І тому я думаю, що якраз от ця зброя, яку ми маємо на сьогоднішній день, вона багато в чому нам допомагає вирішувати ті завдання, які нам треба вирішувати. Тому що неодноразово ми говорили про те, що для того, аби знищувати оперативні тили ворога, звідки йде забезпечення безпосередньо, а це ж треба розуміти, що це за склади зі зброєю. Вони ж не просто там знаходяться в стаціонарному положенні. Туди постійно здійснюється підвіз боєприпасів, наприклад, з окупованого Криму. Потім вони там складуються, потім ці боєприпаси, снаряди, їх розвозять по безпосередньо на точки, де відбуваються бойові дії. Наприклад, зараз це південний напрямок, очевидно, це там, де російські війська намагаються чинити опір українському контрнаступу. Тому зменшення і створення їм таких проблем, і зменшення їхніх можливостей і спроможностей безпосередньо на напрямках, де тривають активні бойові дії, це дуже важлива задача, яка так само реалізовується в рамках українського контрнаступу, який ми зараз спостерігаємо. Олександре, в Міністерстві оборони нашому говорили, що Україна перехоплює ініціативу, але нам потрібна зброя до 200 кілометрів. Storm Shadow, наскільки я розумію, до 250 кілометрів. Так, дальність цих ось ракет. Скажіть, будь ласка, чи можна, в принципі, говорити, що на протязі ось цього нашого українського наступу ми можемо бачити ось такого роду операції, якщо у нас буде велика кількість ось цих ракет, і тоді менше буде потрібно застосовувати ось цих лобових тоді атак? Ми вже бачили застосування. Ця зброя, вона застосовувалась і по Луганську. Ми бачили Storm Shadow в дії по Бердянську, по військовим об'єктам ворога, Мелітополь, Токмак, Маріуполь. Тобто, як тільки в нас з'явилися ці ракети від Британії, а ще ж треба розуміти, що ще буде версія цієї ракети фактично від Франції, це Скальп, і, можливо, буде Таурус від Німеччини. Це теж дуже важливо. Тобто, це подібні ракети. Принцип дії у них той же самий. Вони здійснюється, вони їх запускають з повітря якраз за допомогою авіації, і якраз вони, їхня особливість в тому, що мають велику кількість вибухової речовини, летять швидко і летять низько. От в чому особливість, вони летять низько до 30 метрів і тому мало помітні для засобів протиповітряної оборони ворога. Тому це, скажімо так, на такої дальності найбільш потужна зброя, яку ми наразі взагалі отримували. Тобто, але так само є очікування того, що нам будуть надходити снаряди JLSDB дальністю на 150 кілометрів, які використовуються хаймерсами і можуть запускатися. Друге, є все-таки, ми бачимо, пішло питання по Атакамс. Я думаю, що це вже питання кількох тижнів найближчих, що воно буде вирішено і будуть постачатися в Україні. І це теж до 300 кілометрів дальність підтримки. Тому я думаю, що є розуміння наших партнерів, що нас потрібно забезпечити саме цією зброєю. Питання в чому? Якщо ми говоримо про лобові атаки, вони так чи інакше іноді будуть. Від цього нікуди не, скажімо так, не підеш. Зменшити їх кількість можливо фланговими заходами, використанням певної переваги, маневровістю і швидкістю, те, що роблять українські війська. Але про що Storm Shadow чи подібна зброя? Вона про те, що для того, щоб нам проводити контрнаступальні дії, нам потрібна зброя і засоби, які б давали можливість вражати, ну, скажімо так, по кількох, на кількох дальностях.
починаючи 300 до 300 кілометрів, це оперативні тили, це все, що ворог звозить і використовує потім як зброю. Ну, проти нас снаряди, боєприпаси, те, що вони стягують, як я говорив, з Криму переважно або з інших напрямків, це раз. Ми це повинні руйнувати там. Друге, це блокувати логістику вже ближче, тобто це дальність до 100-150 кілометрів, про це має бути JLSDB. Третє, це дальність до 80 кілометрів Хаймарси. І наступне, це вже артилерія, яка зносить позиції ворога, розчищає позиції для нашої піхоти, для десанту і для нашої важкої техніки. Ось, власне кажучи, ось такий вогневий вал, який забезпечується по 3-4 напрямкам ураження, і тоді воно все комплексно працює. Ось так це використовують на сьогоднішній день українські сили оборони. Тобто, щоб ось цим вогневим валом потужним все винищувати, починаючи від кількох кілометрів це мінометний вогонь і далі до 300 кілометрів Storm Shadow і інші.